13:30 на годиннику. В ефірі «Поділля Центр» випуску новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. 37-річний військовослужбовець з Деражні Руслан Слісаренко загинув у зоні проведення операції об'єднаних сил. Про це повідомила координатор Центру допомоги учасникам АТО Наталія Дзекар. За її словами, чоловік служив у 54-й окремій механізованій бригаді Збройних сил України. Загинув Руслан Слісаренко на Луганщині під час мінометного обстрілу. У чоловіка залишилась дружина, двоє синів та батько. Сто 150 осіб оштрафували патрульні за куріння у заборонених для цього місцях з початку року в Хмельницькому, розповідає прес-секретар управління патрульної поліції області Роман Мартинюк. Якщо порівняти з відповідним періодом минулого року, то цифра, в принципі, не змінилась. За відповідний період минулого року також було близько 130 порушників виявлено та задокументовано. Взагалі, є не такий великий перелік місць, де заборонено курити. Серед них – основні місця, де наші громадяни порушують. Це зупинки громадського транспорту, під'їзди будинків, а також дитячі майданчики. Ну і також, звісно, сквери, парки, а також території навчальних закладів. За словами Романа Мартинюка, з 2015 року зафіксували 1500 таких правопорушень. Більше про місця для паління розповість моя колега Анастасія Олексюк у наступних випусках новин. 5 мільйонів гривень на ремонт ліфтів візьмуть цього року з бюджету міста. У цю суму входить вартість проведення експертного обстеження ліфтів та проектно-кошторисної документації. Про це розповів начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Всі ліфти, по яких будуть зауваження експерта, зауваження, які підлягають усуненню неповною заміною, будуть оплачені з міського бюджету і, відповідно, отримують позитивні експертні висновки. У нас кожен місяць відбуваються експертні обстеження. І в результаті експертних обстежень ми отримуємо зауваження. Якщо цієї суми не буде вистачати, то ми будемо виходити на сесію і просити додаткового ресурсу. Торік ми заклали 5 мільйонів, нам їх вистачить. Нагадаю, минулого року обстежили 300 ліфтів, у 126 з яких зробили капітальний ремонт за кошти з міського бюджету. В обласному центрі нараховується 1300 ліфтів, 53% з яких відпрацювали свій термін у 25 років. Під час пожежі у Хмельницькому загинув 62-річний чоловік. Про це повідомив старший помічник начальника зміни служби з надзвичайних ситуацій Віталій Бевзюк. Пожежа сталася в неділю вночі. Подробиці далі у сюжеті. Пожежа у будинку номер 7, що на Старокостянтинівському шосе обласного центру, виникла близько 3-ї години ночі. По прибуттю на місце пожежі рятувальники встановили, що горить квартира на другому поверсі двоповерхового будинку та дах, каже старший помічник начальника зміни Віталій Бевзюк. Пожежу ускладнювало сильне горюче навантаження, сильне задимлення. Під час ліквідації пожежі було виявлено беззахисне тіло громадянина. Пожежа була ліквідована в тих розмірах, які вона набула до моменту прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. Ймовірна причина пожежі – необережність під час паління, кажуть рятувальники. Завершилась преміум-ліга з футзалу, відкритий чемпіонат Хмельницького сезону 18-19 років. У ньому взяли участь 94 команди, каже керівник Асоціації мініфутболу області Артем Глас. За його словами, це рекордна кількість команд за всі сезони. На фінальній грі побувала і наша знімальна група. Чемпіонат, який завершився у вихідні, розпочався 20 жовтня минулого року. За звання чемпіона змагались 94 команди зі всієї області. Переможцем стала команда «Хелпікс». Надзвичайно цікаво на напруженому матчі, в драматичній боротьбі ця команда обіграла команду «Динамо ГУНП». І виборола право представляти Хмельниччину тепер на чемпіонаті України з футзалу серед аматорських команд. Чемпіонат фінальний відбудеться в Житомирі 22-24 березня. Цьогорічний чемпіонат за рівнем гри був найрейтинговішим. За словами Артема Гласа, професійний рівень команд зростає. Команда «Хелпікс» вперше в своїй історії взагалі стала чемпіоном преміум-ліги. І це однозначно, я думаю, для цієї команди є успіхом і стане поштовхом для того, щоб, ну, напевно, рухатись вперед і досягати ще більш високих спортивних цілей. А загалом, наприклад, хочеться відзначити, що за останні 4 роки в нас 4 рази змінюється чемпіон. Після завершення преміум-ліги з футзалу стартували змагання серед ветеранів двох вікових категорій – 35
45+ за участі 7 команд та 45+ за участі 3 команд. Гравець команди «Конформат» Анатолій Лановий грає у футбол 43 роки. У нас в команді 15 років є, так по сьогоднішній день ще займаюся, граю. І на даний момент, поки маю можливість, буду грати. І хочу всім сказати, що поки ще людина щось може, вона комусь потрібна. Змагання з футзалу серед ветеранів триватимуть місяць. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 17:00. Більше новин ви можете дізнатись на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!